Денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Циклон, що вирував на сході України, дістався Миколаївщини. Протягом доби у регіоні не припинявся дощ зі снігом. На півночі області сильні опади та поривчастий вітер. Нині рятувальники разом з енергетиками та комунальниками ліквідовують наслідки погіршення погодних умов. Окрім складної ситуації, на під'їзних шляхах до міста Миколаївської області понад 10 районів залишаються знеструмленими. Співробітники ДСНС надали допомогу автівкам, які з'їхали в кювет. Це сталося у Доманівському та Первомайському районах області та поблизу міста Южноукраїнськ. Із снігового полону вдалося визволити 10 осіб, серед яких і водії, і пасажири. Тим часом наслідки негоди майже повністю заблокували трасу Миколаїв-Київ. На засніженій дорозі в багатокілометровому заторі стоять сотні автомобілів, здебільшого це вантажівки. Отже, за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби на території області спостерігатиметься дощ та мокрий сніг. Надвечір опади посиляться. Температура повітря вночі 0-5, вдень 1-6 вище нуля. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І більше інформації про ліквідацію наслідків негоди, а саме в нічних районах нашої області, дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. І наразі про події на сході країни. Противник продовжує інтенсивні обстріли і заборонені мінськими домовленостями зброї. Українська сторона констатує про збільшення інтенсивності застосування противником по позиціях наших захисників. Особливо напруженою залишається обстановка на Авдіївському напрямку. Ситуація у районі проведення ТО загострилася. За минулу добу підрозділи російсько-окупаційних військ 47 разів відкривали вогонь у бік українських захисників. Найбільш складною була ситуація на Донецькому напрямку. Вогнем танків, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог накривав мужніх захисників Авдіївки. По позиціях побудови шахти Бутівка застосував танки та 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Місто Авдіївка знову обстрілюється російсько-терористичними групованнями. Станом на вечір 20 квітня стара частина цього населеного пункту знову перебувала під ворожим вогнем. В результаті чисельних обстрілів з мінометів різного калібру два житлових будинки було пошкоджено. Ніхто з цивільних мешканців не постраждав. Сидів, дивився телевізор, сперва блимкнув світ, услышав, що десь упало. Второй раз цвет потух и посыпались стекла, попытался выйти на улицу. Начал обзванивать соседей. Зранку на місці події працювали офіцери української сторони та представники Національної поліції міста Авдіївка. Ремонтні бригади, енергетики, представники ДСНС проводять ремонтні роботи для відновлення електропостачання. Тим часом у Міноборони звітують про втрати у війську. Захисників Новозванівки обстріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а оборонців населеного пункту Донець з автоматичних гранатометів. За минулу добу двоє українських захисників загинуло, ще 8 отримало поранення. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій місцевих в обласній державній адміністрації відбулась зустріч Олексія Савченка з представниками громадських організацій Миколаївщини. До розмови також долучилися керівники правоохоронних органів та інших структурних підрозділів. Це перша наша зустріч в такому форматі. І перш за все, я хочу подякувати громадським активістам за їх роботу та їх громадянську позицію. З цих слів розпочав зустріч голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Серед питань, з якими громадські активісти прийшли до чиновника, це діяльність правоохоронних органів відносно розкриття резонансних злочинів, робота транспорту та ремонт доріг, земельне рейдерство, екологія, кадрова політика в органах влади. Щодо цих запитань вже підготовлені офіційні відповіді. Механізм публічного звітування влади буде відпрацьований та впроваджений після створення громадської ради при обласній державній адміністрації. Тим часом цей процес вже розпочався відповідно до постанови Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що дивиться, слухає та читає населення міста та області, яка інформація з новин цікавить жителів найбільше та які соціально-політичні погляди домінують у регіоні. Результати опитування представив Інститут масової інформації спільно з німецькою дослідницькою компанією GFK та агентством США з міжнародного розвитку. Миколаївщина та Херсонщина потрапили лише у другу хвилю досліджень. В 10 регіонах Півдня та Сходу цього року опитали більше 15 тисяч осіб.
Опрос проводился методом face-to-face со взрослым населением в возрасте 18 плюс лет. Участвовали как городские жители, так и сельские жители. Однак головна мета подібного дослідження – не лише визначення топ-10 лідерів ЗМІ у регіоні та їх змістового наповнення. Как правило, люди, они связаны своим кругом, и у них есть свои взгляды, они думают, что так живут все. Когда проходят такие исследования, то это возможность глубже и шире посмотреть на население и понять, что не все живут так, как живем мы, живете вы. Отже, телебачення залишається основним джерелом інформації для більшості опитаних. За результатами досліджень, в області 91% респондентів дивиться українські телеканали, 12% – російські. В місті ж показники на кілька відсотків менші, але переглядають місцеві канали лише 37% опитаних городян. Серед інтернет-ресурсів найбільш популярний – «Преступності нет», трійка радіолідерів – «Радіо П'ятниця», «Ера» та «Хіт-ФМ». Цікавість до преси в регіоні найнижча серед усіх південно-східних. Презентовані дослідження взагалі вподобання мешканців Миколаєва не лише по ЗМІ, але і у їх виборі напрямку України, руху України, чи то до Європейського Союзу, чи то до Росії, чи залишатися нейтральними. Найбільше цікавить жителів регіону війна на сході країни та традиційно погода. Далі слідують питання здоров'я і державної політики. А от не вистачає респондентам загальноукраїнських та місцевих новин, яким можна довіряти. Всі результати проєкту доступні на сайті Інституту масової інформації. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві знову грали розумники-дилетанти. Вдруге – зірка ігор «Що, де, коли» та брейн-рингу Борис Бурда привіз до нашого міста гру реалії. Я задаю вам вопрос. Очень сложный, очень длинный. І такий сложный і длинный, що ответить на нього любой. У своїй неповторній, легко впізнаній манері Борис Бурда розпочав гру реалії. Його слова про те, що на запитання відповість будь-хто, виявилися правдою. І таки відповідали. Запитання були складені таким чином, що аутсайдерів у грі не було. Завжди залишається якась обіда, розстройство, коли на вопрос не даєш відповіді. Дані питання встроєні так, що після сообщення останньої, десятої підсказки ответы дают практически все. И этого неприятного чувства не возникает. А то мы знаем, кто ответил чуть раньше, кто чуть позже. 10 запитань і по 10 підказок. З кожною підказкою кількість балів, що можна отримати, зменшується. Свою обізнаність у біології, історії і навіть мексиканському кіно показували 11 команд. До речі, у порівнянні з першою грою кількість команд збільшилась. Сьогодні в другому етапі вже дуже багато команд зібралось і навіть є ті команди, які мені близькі до серця, тому що після першого турніру дуже багато людей зацікавилось. Шалена сімка – команда «Новачок». Тут згуртувались друзі, яких в житті об'єднує кілька спільних проєктів. Сім людей різних, сім проєктів. І от після цього ми всі спільні рухання в нашому Миколаєві робимо нашою шаленою сімкою. Сьогодні нас теж пригласили на це интересное мероприятие. Мы всей нашей командой решили в виде команды попробовать свои интеллектуальные знания. Гра реалії існує вже 25 років. Борис Бурда об'їздив з нею майже весь світ. До Миколаєва, нагадаємо, його запросила так звана ліга дилетантів. Дилетанти ми всі дилетанти, тому що ми не можемо все знати. Ми якраз намагаємось організувати людей, які хочуть знати більше і намагаються знати більше, приймають участь у цій грі, відповідають на запитання, знайомляться з новими людьми і так далі. Гра тривала 2 години. Дівчата-ластівки збирали аркушики з правильними відповідями, а метр знань нараховував бали. Останні, до речі, не так же і хвилювали гравців. Учасники насолоджувалися спілкуванням із зіркою і атмосферою вечора. А вона, попри погоду, була теплою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії ювілейний сезон прем'єр. Вистава «Я не можу сказати люблю» вперше відбулась на сцені театру. Глядачами стали і наші журналісти.
На малій сцені театру відбулась не просто вистава, а довірлива розмова з глядачем, так би мовити, сам на сам. Чуттєва та інтригуюча історія кохання звичайного юриста і танцівниці не залишила байдужими глядачів. Очень интересный, действительно интригующий. И хочется знать, что будет в будущем с героями спектакля. Артисты очень такие искренние. Мне нравится, как они играют. Очень трогательно, вы знаете. Пока еще не поняла до конца содержание, но думаю, что будет очень хороший финал. Мне нравится. Хорошо они играют, артисты. Да, вы тот самый, берите, который вчера весь вечер молчал. Да. Вы простите, я пока не нашел берета, который бы умел рассказывать анекдоты. Постановка та літературний матеріал вистави «Я не могу сказати люблю» заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка, який вже неодноразово виступав в якості режисера. У виставах на малій сцені особливо відчувається все емоційне напруження, як для акторів, так і для глядачів. Актеру завжди хочеться велика аудиторія, говорити з масою, з залом, а тут дуже камерна обстановка, і вони чувствують відповідальність і віддають емоційно отдачу повну, як будто перед ними гігантська аудиторія. «Я не могу сказати люблю» – дуже особиста історія стосунків чоловіка і жінки. Історія про життя та кохання. Як зазначає директор Муздраму Микола Берсон, це гарна можливість вчитись на чужих помилках. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом обласний палац культури розпочав святкування свого ювілею. Але подарунків не приймає, а дарує у вигляді концертів. Свою програму глядачам представили два колективи – «Суднобудівник» та «Юнги». Всі, хто прийшов на концерт, в очікуванні справжнього свята. Причина вагома. В октябре месяце этого года областной дворец культуры отмечает свое творческое 50-летие. Но каждый коллектив дворца, который здесь живет и работает достаточно долго, готовит свою творческую программу, посвященную такой знаменательной дате – 50-летию. Глядацький зал заповнений вщент. Тут батьки виконавців, друзі, родичі і просто шанувальники хореографічного та вокального мистецтва. Керівники ансамблю пообіцяли, що нудьгувати не буде ніхто. Программа у нас наша традиционная украинская ярмарка. Для нас это такой новый проект. Еще никогда мы такого проекта не делали. Он театрализованный, поэтому, я надеюсь, будет очень интересно. За кулісами останні приготування. Артисти забирають реквізити, виходять на сцену. Завіса ще зачинена. Звучать останні настанови. Тут же знаходимо і керівника другого колективу. Він у гримі українського селянина. І не дарма. Сегодня мы попытались представить такой спектакль, весь концерт, чтобы прошел единым спектаклем. Нам помогли очень наши родители, которые также задействованы в концерте и заполняют паузы между номерами целыми там своими маленькими сценками. І ось дійство розпочалось. Точніше, на сцені, як нам і обіцяли, завирував справжній український ярмарок. Тут було все. І селяни зі своїм товаром, і ковалі, які причаровували гарних дівчат. Побачили ми і обіцяний танець у виконанні батьків-учасників колективів. Вони зобразили добрих господинь і любителів погуляти господарів. А товар пропонували різний. Була тут і традиційна іграшка «Лялька-мутанка». До речі, обидва колективи – майже ровесники Палацу культури, молодший лише на рік-два, тож незабаром теж святкуватимуть ювілеї. Сподіваємось, що також порадують нас новими цікавими програмами. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Побачимось о 19:00 на нашому телеканалі.